Коли вже війна почалася, нам потрібно було їхати в Охматдит, лягати там на лікування. А так як вже доїхати просто не можна було ніяк, то нам сказали їхати на Львів. Як ви взагалі вам вдалося рішення виїхати в іншу країну? Важко, але Потрібно лікувати дитину, нам треба зберегти життя. Ми би лікувалися тут, і ми могли повноцінно. У нас був чіткий план, як ми це все мали проходити, і ми вже чітко знали, яке в нас лікування мало бути. Але війна нам скасувала це все, що ми мусимо покинути, скажімо, тут і все, і їхати туди, щоб рятувати дитину. Є велика ймовірність того, що може не вистачити медикаментів, якщо почнуться якісь більші бойові дії, каже, нам тут нічим не зможуть допомогти. Ми навіть не знали, що хворі. Спочатку ми виїхали через війну до селища у області. Проживали там трохи, тому що в Миколаєві було дуже страшно вже. Вже почали там військові дії. Тому ми виїхали з селища, там у районній лікарні зрозуміли, що вже хворі. Тут тяжко лікувати зараз дітей. Ну, не знаю. Може, ще знаєте трошки Неможливо за таких умов продовжувати адекватне лікування. Діти при всіх повітряних тривогах спускаються в підвал або бомбосховище, переривається хіміотерапія.